Я знаю. Не уявляю, як ти переживаєш наше весілля з цілою купою гостей. Скільки буде гостей? Не хвилюйся, дурник. Все буде добре. Привіт. Я Сергій, це Чорнобиліт, і ми знову продовжуємо з того, що сподіваємось побачити кошмар. І... знову наші сподівання не виправдались. Ну і Бог з ним. Минулого разу ми сходили на полювання. Хто це? Головне питання, хто ти? Ти хтось здібний? Хтось, з ким я можу працювати? Ні, давайте будемо ввічливі, ми ж все-таки професор. Я узнаю твій голос. Ти той хлопець з дуги. Клич мене Сашко. Можемо допомогти один одному. В джунглях, да? Так, в бетонних джунглях під назвою Москва. В будь-якому випадку, схоже, ми обидва когось шукаємо. Ми могли б об'єднатися. Крім того, у мене немає любові до цих дроїдів з НАР. Так, давай ти нам розкажеш про що ти можеш зробити? Я знаю це місто вздовж опори. Я знаю, з ким ми маємо справу, і я можу битися. У будь-якій бійці. Як тобі таке? Скажімо так, мені цікаво, і ще далі. Давай зустрінемося через 2 години і поговоримо віднайш. Знайди мене на даху кафе Прип'ять в порту. Не спізнюйся. І ж який слухай сразу, да? Давай з тобою ще поговоримо. Давай зробимо це. Ну, давай зробимо, окей. Тут у нас нічого не... А, нічого не додалось, ну і бог з ним. Так, значить так, нам потрібно... скільки в тебе буде відсотків? 51, 58, 66. Треба тобі знайти бронік, чувак. Блін, виходить, полювання на монстрів саме, або полювання, або приведи минулого. Ні, ну на сюжетку будемо ходити самі, так що, ладно, давай ти підеш полювати на монстрів. Ти йдеш полювати на монстрів, а я йду... А я йду. Харчі в мене ще є. Відпочивати я не хочу. Добре, а я схожу... Блін, не знаю. Схожу за документами з КГБ. Продінамим ще раз. Тетяну, хай собі... все, вибрали. Хай собі погуляє ще по лісу, бог знає. Давайте почнемо трошки з боку, начебто, проходити. Дізнаємося, що за документ. Я пам'ятаю табори для маленьких піонерів. Хто б міг подумати, що навколо розкидані таємниці. Олівер попросив, що сила намагається подорожувати з тобою. Але чи по-справжньому це? Зрештою, він найманець. Чи можете дозволити собі його вірність? Питає нас Тетяна, риторичне філософське питання. А я скажу, що вірність така штука, яку здається, що не можна дозволити, але вона все ж таки є. І неважливо, найманець ти там якийсь банальний, простий, там, не знаю, умовно перехожий, або ким би ти не був. Те, чим ти займаєшся, не за... Да, те, чим ти займаєшся, я б сказав так, не завжди вказує на те, хто ти є насправді. Ну і не дає 100% інформації, що від тебе можна очікувати. Тому що Бог його знає, що можна очікувати. Незалежно від того, хто чим займається. Виходить, ти он як Олівер найманець. Але ти найманець з якимись, як мені здається... Радіація, ось зашибісь. З якимись, як мені здається, принципами з...
з принципами, з якимись власними там думками, сподіваннями і прагненнями і так далі. Тобто з ним. Хто там? З ним, як мені здається, є про що поговорити. І можна навіть спробувати там домовитись умовно і навіть частково, я б сказав, можна навіть довіряти його слову. А є хтось такий мутний якийсь тіп. Хай там даже він по сюжету буде і другом, і так далі. Але це зовсім не доводить, що йому можна довіряти. Так, ладно, пішли сюди. А якби я ще попадав? Ну, можеш вже не звати за бекапом, уже поздно. Тепер ти можеш хіба що зробити бекап-рестор своїм мозгам, якщо вони в тебе були. Коротше, десь я бачив, але не, ну, не впевнений, що я це бачив, скажімо так, що тут можна прокачати, скажімо так, скіл на те, щоб не получати психічний урон при. Ну, коли ти когось убиваєш. Бо я вже прокачав, начебто, на безшумні вбивства, що можна вбивати безшумно, типу, просто так. Без, скажімо, рад для психіки. А от якби ще можна було так само зробити і для вбивств з зброї, зі зброї. Що це таке гарне? Глюк? Виглядає так, начебто тут під землею ще ціла якась лабораторія. А у мене тепер є ліхтарик. О, диви, точно тут під землею ще цілий комплекс. Оце прям. А я можу тебе з. Бляха. Сім, дай мій автомат. Ай, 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 боляче, стріляй. Поз. Та чого ти не стріляєш? Як невчасно. Ай, розглядись, пожалуйста. Спасибо, блін. Як у мене аптечка? Де вона? Клас, ну, швидко я на автомат патрони всі просрав. Будь-які ви. Так, це я сюди прийшов, але я сподіваюся, вас тут більше нема. Бо якщо є, то і вбивати мені вас уже нічим. Підказка зараз почитаємо. Пайок візьмемо. Електронні запчастини піднімемо. Я ще чую якийсь шепіт. Можливо, це від того, що в мене проблема з сприйняттям оточуючого мене світу. Так, ладно, пішли читати підказку і пішли звідси нафіг. Я ж нічого наче не пропустив. Ну, давайте на всяк випадок перевіримо. Ну, тут наче ні. Читаємо підказку. Боже, що за досліди проводило КГБ? І НАР намагається продовжити його роботу?
дози опромінення. Керівництво. 21 січня 1989 року. Примітка 1. Вага, вік і загальний стан об'єкта необхідно врахувати до ін'єкції. Примітка 2. Мінімальний час між першою ін'єкцією і дозою опромінення 2 години. Максимальний 6. Примітка 3. Суб'єкти повинні залишатися в свідомості для відстеження всіх реакцій, при необхідності використовувати адреналін. Примітка 4. Всі фази від початкової до М34 повинні виконуватися відповідно до посівника 34В і після позитивної реакції з боку суб'єкта. Таблиця номер 1. Розрахункові дози для європеоїда 35 років вагою 75 кг. Наведені дози строгого опромінення 1 година, висока інтенсивність. Решта тексту не читабельна, цифри я читати теж не хочу. Ура, мені дали новий рівень. Бляха, як же швидко вилетіли патрони, просто всі. О, ще пайок. Чудово. Я дуже сподіваюся, що тут більше не буде цих всяких. Ага, це вихід. Туди нам поки що не треба. Що більше не буде цих всяких зелених непонятних монстрів і всякості прочі фігні. Бо я взагалі, ну. Що тут? Не сильно хотів би, щоб це було, ну, навіть таким іменно шутером. Мені більше нравилось, коли це такий атмосферний. Ну, така атмосферна броділка, що ли. Ага, тут теж вихід. Ну і бог з ним. Де ми вийшли? Угу, там, де не збиралися. Окей, пішли наверх. Бо так, от просто там коли-неколи постріляють, а здебільшого така от просто ще броділка. Ти ходиш, дивишся, гуляєш, щось шукаєш цікаве, там розслідуєш і так далі. А, це я тут. Це я тут уже був. Ясно. Так, а є в мене щось? Гриби. Трава. Так, це антирадіацин. А це що? Цілюща мазь відновлює здоров'я. Ладно. Поки що в мене здоров'я є, а для психічного стану теж треба буде щось прокачати, бо так взагалі не цікаво. Так, це в нас хто? Слюсар. Так, ну сюди я ще встигну, підемо сюди. Тут є. А, це певно той вихід, куди я не пішов. Що якийсь табір колись був. Аля піонерський. Ладно. А давайте ми пластки, майстерності, модифікатори. Давайте ми побудуємо плиту, щоб робити заспокійливі солі. І давайте зараз їх і приготуємо, щоб трошки заспокіїти цілюще. Ось у мене є і гриби, і трави. Що ще я можу зробити? Продерацієційна мазь у мене є. Ну і про всяк випадок ще одну аптечку зробимо. Навіть дві. Ага, ще на одній солі. Ну і добре, вже хай буде мазь. Протирадіаційна, уже все в мене є. І цікаво буде перевірити, чи воно
залишиться в цій локації, якщо раптом я в неї ще раз потраплю. Так. Давайте заспокоїмося. О, уже краще. Значить, і настрій покращився. І розвиднилось трохи. Чудово. Можна йти далі. А, дивіться, та дійсно залишається. Клас, а я йду зовсім не в ту сторону, стриваю. А, ой, дуже погано видно просто. Це я удачно класну. Патрони для дробовика. Клас. І дробовик. Дважди клас. Давайте ми тебе використаємо. І одразу якось на 8 у нас нічого немає. Швидке меню. 8. А, він ще модифікований. Оце взагалі клас. Його тут нема. Чому, твою мать? Чорт, заспокойся, Андрій. Тим документам більше 300 років. Хто знає, куди вони поділися після цього часу. Капітан сказав, що ми повинні знайти їх. Це дуже важливо для нашого дослідницького відділу. Ей, зацінив, якийсь наказ про переведення. На ньому початок КГБ, він повинен бути в музеї. Всі документи, протоколи та звіти заплановані до негайної передачі в безпечне місце в бункері 007. Датовано квітня 86-го. Схоже, вони перенесли всі важливі записи після Чорнобильської катастрофи. Ми зможемо знайти бункер пізніше. Просто продовжуй шукати. Подивимося, що ще ми зможемо знайти. Ну, продовжуй шукати, да? Так мене бісить, що я, ну, не бачу, де вони. А судячи з усього, вони бачать, де я. От де вони? Он один я бачу прямо, а де інший? От він же ж мене бачить. А я його не бачу. А, вон ти де. Іди сюди. Ну все. Проблем-то. Ніяких проблем. Нотатка. Як ми домовлялися... Ага. Звіт майора Кузнєцову. Як ми домовлялися, всі важливі документи, зробити записки, негайно перемістити в охоронювану зону бункера 007 на базі відпочинку «Ізумруд». Реншу архівів спалити. Агент Вороніна. Значить, виходить, тут десь має бути, крім іншого, ще й доступ до секретного бункеру. Або щось таке. Так, але не хочу я туди йти, тут ми все зібрали. Пішли далі. Он ще якась записка. А, тут, до речі, і знак питання якраз поряд. Ну, добре, раз ми вже тут, давайте сходимо. Підказка. Осколок прізвисько агента КГБ. Напевно, вже не вдасться дізнатися, хто це був. Кому? Генерал-майору Івану Маркелову, начальнику 2-го головного управління КГБ. Товариш Маркелов, при всій повазі і я хотів би звернутися до вас на захист одного з наших агентів розвідки з кодовим ім'ям Осколок. Це вірний комуніст і прекрасний офіцер, якого нещодавно визнали непридатним для служби на підставі того, що він не пройшов психологічний огляд. Товариш Маркелов, я особисто затребував агента Осколка під час його навчання в Ленінградському політехнічному університеті і можу поручитися за його порядність і незламність. Для поточної діяльності нашого відділу. А, бля, незамінність для поточної діяльності нашого відділу. А якби я не поважав працю і думку нашого штатного психіатра доктора Брюханова, я відчуваю гостру необхідність підкреслити невідкладний характер наших поточних завдань, для виконання яких, на мій погляд, його висновок не потрібний.
Тому я хотів би попросити вас підтримати моє прохання про відновлення агента Осколка в посаді, щоб він міг продовжити свою роботу в Прип'яті. Незважаючи на незначні особисті проблеми, агент Осколок залишається одним з кращих наших оперативників. І я потребую його допомоги для забезпечення захисту нового проекту Дуга. З повагою, майор Кузнєцов. Постскриптум. Мій батько Володимир передає привіт, цікавиться, чи приєднаєтесь ви до нього на зустрічі ветеранів. Кумовство. Скрізь, завжди, візде і постійно. Одне сплошне кумовство. Що тут? Збережусь. А, я чую тут якісь пере... Перестрілка. Ясно. Убили ще когось. Ще десь. Оп, назад. Ми так дуже бігцем, обережно позбираємо ресурси, бо як виявилося, вони нам треба. І, до речі, хто не знає, це найлегший рівень складності, якщо що. Самий-самий-самий найлегший. Найлегше тільки нічого не робити. Ой, та ну нафіг, мене щось лякає. Так, тут ми плиту зробили, тут документи. Давайте залишилось сходити тільки сюди. Правильно, точок інтересу більше немає. Пішли сюди. Точніше, навіть побігли. Це я? Я наче позбирався. А, це я. А як це я не позбирався? А що ж вас так багато тут? Один, два. Том не помітив, три є. Цікаво, що на вечерю. Сподіваюся, знову не той проклятий гороховий суп. Цікаво, якби ти знав, що це твоя остання вечеря, ти б теж так вимахувався? Чи просто такий: гороховий суп, клас. Це останнє, що я їм в цьому житті. Так. Один. То есть тепер ти їх підсвічуєш, да? Ну, клас. Вельми дякую, як то кажуть. А він десь так рядом. Отам, прямо, але я не можу. А, я ж можу. Де? Сподіваюся, не наткнуся на цього маніяка. Як його? Хаменюк? Ну, сподівайся, сподівайся, чого ж там. Не наткнувся. Ти не наткнувся.
А я на тебе наткнувся. Ха-ха-ха. А от там один десь ще блукає, хай собі буде, хай залишається живим буде. Потім виправдовуватись. Я не чув, я не бачив, він маньяк, я не знаю, як він туди пройшов. Кого хрена ти тут робиш? От і я задаюсь цим самим питанням. Якого хріна ти тут робиш? Я задаюсь цим питанням навіть більше, ніж тим, якого хріна я тут роблю. Але, що поробиш? От я не розумію, оцей... Це вони мертві, чи просто от... Ну, начебто, от як в фільмах показують, просто усипив, і все. Але якщо я можу його оплутати, то, навірно, не просто усипив. Так, ну і нафіга я тут всіх розмотав? Щоб що? Щоб вас тут більше ніколи не було, чи як? Незрозуміло. Ладно, пиши за документами, а там потім розберемося. Так багатько всього. Боєприпаси, деталі. Ще деталі, легкозаймисті матеріали. Хімік. Ага, а ось і вхід в бункер. Ну, пішли в бункер. Вічно путаються кнопки. Ні, ну наче тут нікого немає. Було б ще добре, якби тут було більше... Якби тут було більше світла. Це було б взагалі круто. Або менше тривожної музики. Заблокувати, зламати. Ти прийшов довгий ш... Щоб померти, нарівський шнюр, хто б ти не був. Убийте всіх, великий Шерлок не впізнає своїх. Щасливий Унабомбер ніколи б не подумав, що хтось може скорити його пастки. Жодних фейерверків для тебе, псих. А, це якби я поліз. Угу, а це цікаво. Підказка. Чи не скажеш? Окей. Агент Пильне Око. Звіт 0697С. Щодо зустрічі з агентом Уламком, ну, певно, Осколком. Місце Блюдце, кафе Прип'ять. Товариш майор Степанов, я був присутній на зустрічі з нашим спецагентом розвідки Уламком і одним з наших агентів на електростанції БГ. Як і планувалося, ми зустрілися в звичайному місці. Метою зустрічі було більш активно залучити БГ в нашій операції і переконати його і далі надавати інформацію про Дороті. Ми проінструктували БГ, як слід поводитися при подальших зустрічах з Дороті і як зібрати більше даних про можливий зв'язок з імперіалістичним шпигунським
операціями на електростанції і в рамках проєкту «Дуга». Внесок БГ в нашу роботу був воїстину неоціненний. Після... так... Бляха, потеряв. Було вирішено, що в разі серйозної загрози для проєкту був згаданий потенційний акт саботажу з боку ЦРУ за участю Дороті. Хоча агент Осколок скептично поставився до такої можливості. Ми вилучимо всі архіви і перемістимо їх в інше місце. Якщо це буде неможливо, я рекомендую знищити всі файли, які не вдасться перемістити через брак часу. Секретність проєкту має першорядне значення. В разі витоку збиток буде катастрофічним. Крім того, з міркувань безпеки ми більше не будемо використовувати блюдце в якості місця для зустрічі. Агент Вороніна. Може мені варто навіть пішки? Що? Навіщо? Хто б полював за нами, мені це причислити за доказами. Було б логічно? Що? Використати цю можливість, щоб скрутити Рединар? Саме так. Слухай, я виконав свою частину роботи щодо вбивства, але мені зовсім не подобається цей план. Бог знає, хто може прилетіти тут. А якщо потрапить цивільний в одну з пасток? Ні. Ми не криса. Хоч тут і не... Я тобі реально кажу, тут немає випадкових людей. Якщо вони тут появляться, їх уб'ють наровці в будь-якому випадку. Ну, там або монстри, вони сюди не дойдуть. І від того, що якби я відновлю цю пастку, нічого не станеться. Але, бляха, ми не криси. Ніфіга. Ми не збираємось наражати випадкових людей на жахливу смерть. Не збираємось, не будемо, не хочемо. І... Ні. Ти маєш рацію, це занадто ризиковано. Я не можу ризикувати, вбиваючи якогось самосела. Добре, я радий, що ти погодився. Ти нарешті починаєш думати як військовий. Оліверу це подобається, ми отримали 250 хп. Ми збереглися. У нас відновився ліхтарик. І можемо трошки побродити далі. І ми, в принципі... О, нам нарешті дали освітлення. Взагалі, дякуємо. Так. О! Як добре, що я взяв багато відмичок. До речі, треба... О, польова майстерня. Клас. І револьвер. Заповний в мене інвентар. Що ж, тоді давай я з'їм одну аптечку. Якраз три, і в мене три поділки. Тепер револьвер має поміститися. Не поміщається. Зараз зачекай. А якщо так? О, тепер помістився. В мене є звичайний, без нічого, револьвер. Давайте спробуємо щось модернізувати тоді. Поки можна без ліхтарика. Так, ну давайте спробуємо. Що тут у нас? Більший магазин? А! Напевно тут все те саме. Угу. Так, тут все те саме. Ну, про всяк випадок. Чисто з цікавості. Ні, ну, з глушником нам треба зброя з глушником при будь-яких... В будь-яких ситуаціях, для іншого в нас є більш, так би мовити, більш модель. А можна розібрати? Певно, не можна. Ну, бог з ним. Для інших ситуацій у нас є ось калаш, у нас є ще куча всього, тому не будемо чіпати гвинтівку. Де тут вихід? Це просто по колу. Добре, ось тут вихід, збережемось. Все, вихід ми знайшли. Я щось так і не зрозумів нічого по цих документах, абсолютно нічого. Типу, ну, сходив, ну, почитали. Ну, я не поняв, чесно.
Типа, виходить, що з того, що говорять, що проект Дуга це якась секретна вундервафельна розробка. І, судячи з усього, було б набагато краще, якби ми цю дугу знищили. З самого початку виходить. Так, от по цій дорозі ми вийдемо туди, куди нам треба. Виходить, було б краще, якби ми її з самого початку знищили, і Бог з ним, з цим КПК, не так уже ми і часто ним користувалися. І користуємось. Але уже не знищили, уже немає, в принципі, інших можливостей щодо цього. Я так думаю, уже все. Будемо сподіватися, що новий цей покращений КПК дасть нам якесь прям неймовірну, якусь неймовірну круту перевагу. Копачі. О! Ти диви, це пам'ятник тобі, да? Вічна слава героям, загинувших в боях за свободу і незалежність нашої вітчизни. Ага. Слухай, я й правда злякався. Глюки потрошку. А, це що ми вже мали побачити. Виходить, ми його вже побачили. Що ж, підемо на останній. Як це? Останню точку інтересу. Візьмемо Драбадан. Бо щось мені з ним, чесно кажучи, спокійніше, хоч тут лише в нього 4 патрона. Але якось воно спокійніше. Тим більше він такий якийсь модифікований прям. І не можу зрозуміти, що це клацає постійно. Ми повинні йти. Стався нещасний випадок. Нам потрібно евакувати дітей і персонал. Автобус з усієї країни приїжджає, щоб всіх забрати. Швидше. Але я не можу залишити дитячий садок без нагляду. Жодних обговорень, будь ласка. Пізніше ви нам подякуєте. Дякую за третій рівень і черговий. Опять це кукла. І чергову порцію спогадів про минуле. Олена, твій чоловік працює на електростанції, так? Ні, ми останнім часом сниться дивні сни. Я, мабуть, втомилась і все. Дивні сни? Дивні сни – це дуже дивно. Особливо, коли ти починаєш розповідати про те, що тобі сняться дивні сни. Якщо тебе спитали, де працює твій чоловік. Ти не можеш ховатися під ліжком, Олег. Ти вже великий хлопчик. Завтра ти побачиш тата. Хочеш бути пожежним, як він, да? Тоді тобі доведеться бути хоробрим. Я щось не розумію. Їх же ж начебто мали евакуювати, а тут тепер їх не евакуювали. Хтось ховається під ліжком. Що це? Механічні деталі. А, це щось типу бібліотека. Напевно. Ці ляльки. Це хто? А, це слоник і риба, думав, якийсь черговий іграшковий мутант. Щось мене сьогодні просто тяне по підземелля, лазить. Ти куди, Таню? Подивись на це місце, Ігор. Воно таке спокійне, пусте, але спокійне. Ані душі не видно. Мене це влаштовує, я ж трошки інтроверт. Я знаю. Не уявляю, як ти переживаєш наше весілля з цілою купою гостей. А скільки буде гостей? Не хвилюйся, дурник. Все буде добре.
Значить, гостей буде да хіба що дуже багато. Хто за мною вічно зачиняє двері? Хватить, закривають двері. Я нервовий. Ну тут точно якесь чергове КГБ сиділо. І щось це те саме, щось якісь опити робили. Точно, то стопудово. Так, тепер там опять не йти цей вихід. Тут же наче нічого немає. Де звідси вихід? А, ось де. Ну от і добре. Так, вихід ми знайшли. Металеві деталі знайшли. Скільки людей буде на весіллі, так і не узнали. Контейнер з патронами знайшли. О! Прикол. А я думаю, як це так мене в сторону зносить швидко. Що ж, на цьому ми завершимо. Завтра приходьте, будемо досліджувати далі цю локацію. Сходимо до того мужика, який остався. Може він нам щось цікавого запропонує. І підемо нарешті. Уже не будемо ігнорити Тетяну, нарешті зустрінемося з нею. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію. Поставте лайк. Напишіть мені щось хороше, я не знаю, просто якось підтримайте, бо в мене такий якийсь паршивий настрій останнім часом, тому напишіть мені якийсь гарний комент, я буду дуже, дуже, дуже вдячний, дуже приємно мені буде, а я ж знаю, що тобі хочеться зробити мені приємно, бо ми всі дуже добрі люди і в нас гарна тут компанія. До речі, вас уже 49. Я дуже-дуже буду вдячний, якщо саме твоя підписка стане 50-ю. Але якщо так раптом виявиться, що вона буде не 50-ю, а 51-ю, 2-ю, 3-ю, 4-ю, 5-ю, або, дай Бог, більше, то все одно буду дуже вдячний. Тож, дякую, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, до зустрічі в наступній серії. Бувайте!